Квитки на потяги знову подорожчають. Про це повідомили у прес-службі «Укрзалізниці». З нового року у два рази зростуть тарифи на вантажні та пасажирські перевезення. Вартість останніх підвищиться до 35%. Зокрема, квиток у купейному вагоні з Києва до Ужгорода з лютого 2017-го обійдеться у 268 гривень, а з жовтня – у 305. Проїзд у СВ-вагоні з 1 лютого вартуватиме 677 гривень, а з 1 жовтня 2017-го – 769.